Нова радість. Нова радість по людині. Ну, давайте, я починаю, а ви мені підтягнете. Хочу, щоб вас чути було. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, зіви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога уповився, як чоловік з пеленами у Бога уповився. Вже друга вже пішла якось краще. Колядники завжди, колядники завжди, що отримали якийсь такий маленький подарунок для вас. Дякую. Що ви прийшли, якось, що ми зустрілися, закладували. Дякую, що ви там одразу відкрили, щоб пізніше не забути про них. І ви ж маєте вдвоєний час в школі, чи ще ходите до школи? Ви ще ходять до школи, але вже деяких сьогодні останній день. Так.